минула п'ятниця зібралися на майданчику біля дитячого світу, щоб привернути увагу світової спільноти і тих організацій, які давали обіцянки і зобов'язання брали на себе про дотримання конвенції Женевської. І сьогодні ми знову зібралися, щоб підтримати родини військовополонених і згадати тих, хто віддав своє життя, виборюючи нашу з вами незалежність. Хмельницька волонтерка Леся Стебло нагадує про мету безстрокової акції «Поверніть героїв додому». Серед її учасників – небайдужі містяни і ті, хто чекають рідних з полону. Міцно тримає портрет сина в руках пані Тетяна. Вона – мати медика полку «Азов». Знаходився на «Азовсталі» всіма іншими. 17 травня вийшов. 25 серпня написав смс-ку. Я там, де і був, і все. Оця вся інформація, що ми маємо. Більше зв'язку не маємо. Ми ж не знаємо, де і що. Підтримати рідних українських бранців прийшла на акцію хмельничанка Надія Годованюк, яка дочекалася чоловіка з полону. До Хмельницького, розповіла, він ще не повернувся та з ним вже бачилася. Худенький, знесилений, трошки, як сказати, не такий активний, як завжди, але саме головне, що радує, тішить, що здоровий, що він в Україні, що він отримує кваліфіковану медичну допомогу, яка допоможе йому реабілітуватися. Надія говорить, чоловік змінився не лише зовні, а й внутрішньо. Каже, я хочу з тобою там в гори поїхати, так? Я хочу будинок чи квартиру, там будь-що неважливо. Ми хочемо облаштовувати типу своє житло. Я би хотів там дітей кудись возити. Тобто, якщо раніше це була служба, робота, і якби ми старались вписувати це все, то зараз, звісно, робота, служба, вона буде. Коли були думки один на один з собою, то мрії були про такі прості сімейні цінності, про зустрічі з друзями. Від дитячого світу учасники безстрокової акції «Поверніть героїв додому» з плакатами та прапорами в руках пройшли вулицею Проскурівською, вигукуючи патріотичні гасла. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.